за окрап Польща прийняла на озброєння 2008 року. Але саме зараз, тут, в Україні, вони проходять бойове хрещення, знищуючи російських загарбників. Перші краби до України надійшли в червні. Наші військові одразу оцінили далекобійність та влучність нових гаубиць. Зброя 21-го століття дозволяє швидше нищити ворога. З отриманням даного комплексу вийшли на новий рівень. І командирське машинне управління, гармати оснащені сучасними засобами. Є GPS-навігатор, є комп'ютер, на який зав'язується даний комплекс. Нам уже ми не використовуємо бусоль, так як в старіших модифікаціях. Наші артилеристи, які отримують озброєння країн НАТО, успішно нищили ворога навіть зі старих систем. Зручним заряджанням та без комп'ютерів. А нова зброя дозволяє сьогодні працювати більш ефективно. Приходять сюди на комп'ютер, ми заходимо тут, от, наприклад, вогневе завдання, цілі. Ми міряємо температуру, вона автоматично вбивається в комп'ютер і сама все вираховує. Заряджаємо, моє діло тільки нажати кнопку пострілу. Координати цілі. Сучасна апаратура зробила прив'язку до місцевості та наведення. Отже, снаряди летять не кудись туди, а прямо по позиціям ворога. Зазвичай артилеристи-гаубічники не бачать результатів своєї роботи. Проте вони впевнені у надійності своєї зброї. Нам ми сильно і не питаємо. Але коли кажуть, що попали, це дуже приємно і дає натхнення хлопцям. І якось піднімається настрій, дух. Працювати далі. Подібні системи розробки країн НАТО, і не тільки польські краби, працюють по всьому фронту. Вони не дають ворогу жодного шансу.